400 поранених, 130 заарештованих і 1,5 мільйона євро збитків. В Іспанії оприлюднили статистику протестів, які не вщухають у Каталонії від початку тижня. Цієї ночі у Барселоні та інших містах автономії було теж було неспокійно. Усі подробиці далі. Нічна Барселона знову у вогні. Вже 5 днів поспіль події у місті розгортаються за схожим сценарієм. Десь після 9 вечора на вулиці виходять сотні молодих людей. Вони будують барикади, підпалюють автівки, б'ють шибки і вітрини магазинів. У поліцейських, які намагаються вгамувати протестувальників, летять коктейлі Молотова, петарди та каміння. Міністерство внутрішніх справ Іспанії вже оприлюднило перші цифри. Від початку протестів в результаті сутичок поранень зазнали 400 людей, половина з них – правоохоронці. 130 демонстрантів затримані, їм загрожує суворе покарання. Цим групам, які не представляють більшість населення, я хочу повідомити, за сепаратизм, за застосуванням насилля їм доведеться відповідати згідно Кримінального кодексу. І хочу нагадати, що за напад на представників влади передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Підрахували і збитки, завдані в результаті протестів. Тільки у Барселоні вони вже перевищили 1,5 мільйона євро. Протестує Каталонія від початку тижня. Люди невдоволені вироком каталонським політикам та громадським діячам, які 2 роки тому брали участь в організації референдуму про незалежність регіону. Верховний суд Іспанії засудив їх до тюремного ув'язнення строком від 9 до 13 років. Каталонці вимагають переглянути рішення і звільнити засуджених. Якщо у нічних заворушеннях беруть участь щонайбільше кілька тисяч протестувальників, то денні акції протесту значно масштабніші. У п'ятницю Барселону паралізував загальний страйк, оголошений профспілками. На вулиці вийшли 500 000 людей з усіх куточків автономії. Ми повинні врятувати політичних в'язнів, бути на їхньому боці. Вони захищали нас, тепер ми маємо захистити їх. Це не тільки каталонська проблема, але й загроза свободі кожного з нас. Якщо є люди, які намагаються запобігти реалізації демократії, як це було під час проведення референдуму, то всі наші свободи у небезпеці. Не працювали й туристичні пам'ятки Барселони, які щодня відвідують тисячі гостей міста. Вхід до храму Святого Сімейства, туристичного магніту міста, з самого ранку заблокували демонстранти. Вони роблять те, що вважають правильним для своєї країни. Ми маємо це поважати. Я дуже хотіла сьогодні потрапити в храм, але не змогла. Мабуть, доведеться приїхати ще раз. Не виключено, що до Іспанії може повернутися і колишній лідер Каталонії Карлес Пучдемон. Звісно, не з власного бажання. У кінці жовтня суд Брюсселя розгляне європейський ордер на арешт політика, який на цьому тижні видав офіційний Мадрид. Пучдемон, який після референдуму про незалежність Каталонії втік до Бельгії, вчора добровільно прийшов у поліцію Брюсселя. Однак через бюрократичну неточність його відпустили. Ордер був складений іспанською мовою, а такі документи у Бельгії до розгляду не приймають. Очікується, що наступного тижня Іспанія надішле новий, правильно оформлений запит на арешт та екстрадицію. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».